Словаччина у різних сферах підтримує Україну за час повномасштабного вторгнення. Ще один спільний проєкт у рамках транскордонного співробітництва добігає свого завершення. Замінити мережу електропостачання та встановити 8 нових кондиціонерів вдалося у Свалявському дитячому будинку. Продовжать нашу підтримку України і працюємо з українськими сім'ями, з українськими дітьми, підтримуємо їх не тільки помощью таких проєктів, як этот Сваляви, но есть у нас проекты по защите детей и матерей и по другим областям Украины. Потому что работаете для детей, для их благополучия, это всегда доставляет удовольствие. И самое главное, стремитесь помочь. То есть главная цель – помочь, как-то улучшить условия быта. Тем более, что появилось большое количество временно переселенных персон. Представники словацького уряду на чолі з Едуардом Буришем, радником прем'єр-міністра Словаччини із питань транскордонного співробітництва з Україною, відвідали заклад, аби оцінити результати реалізації проєкту. Більше 20 штук електромережі з кабелю і з всім, що це потрібно. І третій результат є закуплення двох газових плит, які йдуть в рамках випадку енерго. Ми не знаємо, що буде зимою, а дітям потрібно їсти так, щоб могли бути використовані, якби не було енергії. Реалізатором є громадська організація «Тандем», Словацько-європейське товариство, які догляд і резолювало цілий цей проєкт. Діти найважче переносять події, що відбуваються в нашій державі. Тому забезпечити їм належний простір для перебування – це пріоритетне завдання. Словацько-українське співробітництво триває вже багато років. У вас була застаріла модель дитячих будинків. У Словаччині відбулася реформа, і ми почали її впроваджувати також тут, у вас, в Україні. Закарпаття стало першим регіоном, де ми впроваджували цю саму реформу. Ми створювали всі необхідні умови, аби діти росли в умовах максимально наближених до родинних. І сьогодні головне наше завдання – підтримати цей будинок. І ми бачимо, що є багато дітей, що потребують її. Закарпатська обласна рада вже не перший рік співпрацює з урядом Словаччини. Оновлення електромережі у будинку дитини стане черговим проєктом, який вдалося реалізувати спільними зусиллями владами обох країн. Ми дуже вдячні нашим партнерам, які минулого року прийшли в обласну раду і сказали, що вони можуть нам профінансувати проєкти. Ми запропонували їм Свалявський будинок дитини та Виноградівський дитячий будинок дитини. І сьогодні вже маємо результат у Свалявському будинку дитини. Це 63 тисячі євро профінансовано на даний проєкт. Ми евакуювали сюди будинок дитини, де ведуться активні бойові дії. Вони ще тут знаходяться, ці дітки. І ця допомога Словацької республіки нам дуже допомогла в тому, що ми зменшили навантаження на обласний бюджет. А загальна вартість заміни мережі та закупка необхідного обладнання склала близько 65 тисяч євро. Ми співпрацюємо з паном Берешем по проєкту з грудня місяця. Проєкт почав своє існування і 30 червня вже ми скінчимо проєкт. Головною метою проєкту було реконструкція електромережі закладу, привести електрощитки до європейського стандарту. Також було встановлено і закуплено кондиціонери для закладу так найголовніших, скажімо, потрібних містах закладу. Цей проект став третьою ініціативою, яку реалізовують партнери на теренах краю. До ініціативи входить також будівництво модульного містечка в Середньому і оновлення будинку у Виноградові.